10 хвилин з Мариною Скінтей. Лілія Корчевська, докторка економічних наук, професорка Херсонського національного технічного університету, фасилітаторка ЮВІ-хабу в Чернівцях, а також психотерапевтка. А також Тетяна Незвищукого, доцентка Чернівецького торговельно-економічного інституту, координаторка ЮВІ-хабу в Чернівцях, є гостями програми «10 хвилин з Мариною Скінтей». Я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Вітаю. Я вас запросила, щоб ми поговорили про ЮВІ-хаб у Чернівцях. Що це за простір? Хто ще не чув із можливо, чернівчанок про нього? Ну, можливо, я перше скажу. Ну, це неймовірний простір для розвитку жінки. Це може бути навіть не підприємець, це може бути студентка, це може бути будь-яка жінка, яка мріє стати бізнесвуменкою. Це простір саме для тих, хто хоче розпочати свою власну справу, хто хоче поділитися власним досвідом, хто хоче масштабувати свій бізнес, хто хоче розвиватися в іншому напрямку, хто хоче знайти коло друзів, дівчат, підтримку і так далі, і тому подібне. Тобто це хаб для жінок-підприємець майбутніх чи теперішніх. Тобто простір про бізнес для жінок. Так, звісно. Супер. Чи багато охочих до вас ходить і які знання там черпають? Багато ходять, можна так сказати. Зараз 211 жінок були залучені в будь-яких таких заходах, відкритих, офлайн, у програмах, у відкритих таких лекціях, у тренінгах психотерапевта, психолога. Але багато дівчат не знають, багато не, і навіть і не володіють інформацією, що це таке є і що це безкоштовно. О, що найважливіше, так? Так, що важливіше, в цей час. Так. Тобто ми розуміємо, що кожна праця повинна оплачуватися. Але зараз просто ситуація така в країні, що трохи витрати наші збільшилися, витрати кожної людини. І, звичайно, якщо ти хочеш щось почати нове для себе, розпочати свою власну справу, і тобі допомагають в цьому. Так. Пані Лілю, ми знаємо, що ви до нас приїхали з Херсону. Перше питання моє. Як ви потрапили саме до нашого міста? Як обрали Чернівці? Ну, 42 дні ми пробули в окупації в Херсоні, і вже коли був неймовірний страх, ми вирішили виїжджати. Ми їхали через 7 блокпостів, і після ми чому вирішили Чернівці, бо в мене були родичі тут. Вони завжди до нас в Херсон приїжджали на море, на кавунчики, а тепер ми до них приїхали, і завдяки нашим родичам ми опинилися тут. Ну, я не можу вас не спитати про окупацію, так? Що вам тоді дало сили витримати це все? Сили, мабуть, син дав витримати, да, що треба жити далі, там чоловік і те, що, ну, головне, треба вижити зараз всім, і нам тоді було вижити важливо, і всім зараз вижити. Тобто жага до життя, оця вітальність, оця енергія далі щось створювати, шукати сенси, оце, мабуть, і давало сили, енергію. Розкажіть трохи про побут. Тому що одна справа, коли ми це читаємо і бачимо у відео, інша справа, коли ви тут, безпосередньо людина, котра пережила цю окупацію, виходили як часто з дому? Чи не страшно було виходити, так? Який, от, яка ця відстань була? Скільки вам дозволено можна було, не знаю, виходити з хати? Що було тоді з продуктами? Чи вистачало їх? Ну, перші дні, коли входили в танки в місто, то, звичайно, ми сиділи всі дома. Навіть, ну, мені здається, що жоден херсонець не виходив на двір, бо всі в телеграм-каналі бачили, як заїжджають танки. А потім ми на слідуючі дні ми вже пішли шукати укриття, але всі укриття вони були не налаштовані належним чином, і продукти, ну, так, зникали, да, з полок, то вже ми у бабусь купляли там творог, ну, щось таке, да, молочні якісь продукти. А потім десь до 5-ї години ми виходили на вулиці, і бо було вже дуже страшно, вже ці автівки з Зеткою їздили по всьому місту, тому ми, якщо виїжджали, то на машину чіпляли білу таку ленту, да, там, і надписом «Діти», да, щоб хоч якось себе безпеку, ну, берегти, собі, так. Да, берегти себе. І таке, ну, найболючий, мабуть, спогад – це про те, що птахоферма
вона була відключена від світла, і був мор кур, і 2 мільйони кур вже вмирали. І тому були залучені люди, заключені, да, які просто їм голови відкручували, і таким чином, щоб не було як утилізувати їх, тому просто розвозили теплими їх по місту і скидали перед під'їздом. От, і такі кури я також собі на всякий випадок брала, да, і в своїй ванні, такі нормальні ванні, да, я їх патрала для того, щоб через страх голоду, да, був дуже великий страх, так, що голод, це, мабуть, ще із моїх страхів предків. От, ну і да, коли в дитини вже було 12 років, в нього було день народження, то замість валів'є, у нас було замість до лікарської ковбаси, у нас були ці кури. От, а торт ми зробили, значить, ці листи вафельні, да, і десь згущенку купили на асфальті втридорога. Ну, це у нас таке було свято. Ну і після цього свята ми вже зрозуміли, що ні, ми будемо їхати, бо цього витримати ми психічно не можемо. Дуже велике навантаження. Це постійно давка? Так, так. Чи спілкувалися з окупантами безпосередньо? Ну, коли ми виїжджали через 7 блокпостів, ми бачили і бурятів, і чеченців. Так, вони нас запитували наші документи, ми прятали комп'ютери, все видаляли з телефонів, щоб не було ніякого компромату. Так, спілкувалися, виїжджали, боялися, але виїжджали. Але був дуже великий потік людей. Тобто ми в 5 ранку, це був комендантський час, у нас всіх в чаті люди договорювалися, як виїхати. І ми такими потоками знайомих виїжджали, і ну, зараз навіть 30% місця залишилось людей, 70% виїхало з Херсона. Ви вже тут, тому я хочу спитати, як ви познайомилися, як ви знайшли одна одну? Ну, ми знайомі були вже з 12-го року, я захищала кандидатську дисертацію в Херсонському національному технічному університеті, а Лілія Олександрівна на той час, як для мене, була секретарем міжкафедрального семінару. І ми познайомилися на вербну неділю, а зелені свята, їх викликали на роботу, в релігійне свято, в вихідний, для того, щоб послухати мою дисертацію. Всі вони були досить незадоволені цим. Але була така аспірантка Тетяна Незвищук, яка приїхала і змусила їх вийти на роботу. Таке, зрештою, у нас було і знайомство, а далі лайки в фейсбуках і все таке в соціальних мережах. Але коли побачила ось цей допис Лілі про кури, і потім дзвінок моєї опонентки, і вона сказала: Ліля Корчевська в Чернівцях, ти знаєш, то перше, що я зробила, це я шукала її номер телефону, і я їй писала: Ліля, якщо щось потрібно, звертайся, я тут, я поруч, я тобі допоможу. І, напевно, Тетяно, завдяки вам, так, уже відбулася ця співпраця із Лілею у UV-хабі? Ні, навпаки. Правда? Це Ліля, це Лілі знайомі, чи не знайомі, це її ініціатива працювати, вона працювала з липня місяця, і зрештою вона вже мене затягнула туди. Тобто я вже побачила її результат, побачила, наскільки це цікаво, наскільки це перспективно, то, звісно, мені захотілося бути поруч з нею. Класно. Розкажіть про безпосередню вашу роботу в хабі. Угу. До речі, з Тетяною, да, коли я приїхала в Чернівці, Таня так мені зателефонувала, і вона була таким моїм провідником. Де який стоматолог, де лікар, де який захід. Таня мене дуже супроводжувала, допомагала. Тобі в ефірі дякую, бо дійсно такий закон бумеранга працює. Да. Потім вже, коли також через соцмережі знайшли мене і запропонували роботу фасилітатором в хабі, вже потім, да, запропонували Тетяні як координатором, тому що вона знає всіх тут владу, бізнесменів, тому це її посада більше. А я вже фасилітатором навчала жінок в хабі, і це вже ми першу хвилю, другу хвилю, і чекаємо, вже будемо скоро набирати третю хвилю жінок. Чудово, просто чудово. Наскільки важливо зараз саме психологічно налаштовувати жінок на зміни позитивні?
Дуже важливо, бо, знаєте, все, що порушено у відносинах, і у нас усіх, ну, ті, хто переїхав, у нас розірвані зв'язки. Немає тих подруг, які на одній хвилі, батьки десь далеко. Да? Тобто нам те, що порушено в відносинах, те і зцілюється у відносинах. Тому, якщо щось хочеш організувати, якийсь бізнес, якийсь проєкт свій, треба йти до людей, треба йти до і зцілюватися у відносинах, бо багато підтримки. Чернівчані, ну, дуже багато дають підтримки, я це відчуваю на собі. Тому я за те, щоб люди приходили, йти в люди. Але є такий нюанс, що травма дуже сильно ізолює. Угу. Тобто півтори роки я була вдома, онлайн працювала, і мені не хотілося йти до людей. Але потім все проходить, да, і потім вже дійсно треба йти до людей, щоб щось своє організувати. Mm-hmm. Так легше. Легше, бо люди, ця підтримка, команда, да, підтримка, колективна оця енергія, вона дає, ну, дає такий простір для вау-бізнес-ідей. І, до речі, Ліля створила свій продукт майже, навіть не створила, вона раніше створила, але наважилася його реалізувати під час цієї роботи її в Віхабі. Супер, супер. Тетяно, ви маєте зараз нагоду вже на завершення нашої розмови закликати приходити до вас в UV Hub, так, жінок, котрі хочуть змін, хочуть розпочати власну справу, хочуть стати бізнесменком. Так, звісно, чекаємо кожну з будь-якими ідеями, з будь-якими ініціативами і пропозиціями. Навіть якщо у когось є якісь поради, як організувати, навіть якщо у когось є якісь напрацювання, так, з цього приводу. Поділитися, розказати, вислухають всіх і знайдуть підтримку будь-у чому. Тому що навіть, я кажу, що Ліля завдяки цьому реалізувала власний продукт, тілесну групу. Так, тілесно орієнтована психотерапевт. Тична група, яка називається «Тіло як диво». Чудово, вітаємо і вас. І це, до речі, в Чернівцях вона єдина наживо група. Тілесної терапії в Чернівцях немає, тому ми пропонуємо новий продукт на ринку чернівців. Лілю, я не можу не спитати, як вам Чернівці, як наше місто? Воно чи фантастично. Знаєте, зразу, коли я приїхала, я відчувала, що навіщо я тут? Мене дратувало все. Але потім я подивилася через призму вдячності, і зовсім інші почуття у мене. Я дуже вдячна кожній людині, яка мене просто словом, ділом підтримала. Тому надзвичайно добрі люди і так, звісно, Чернівці. Вже любиме таке місто моє. Це чудово. Так, це така синергія, да, це у нас таке місце, де об'єднує. Об'єднує не тільки жінок, а й чоловіків всіх. Дівчата, я вам дякую за розмову. Нагадаю, Лілія Корчевська, докторка економічних наук, професорка Херсонського національного технічного університету, фасилітаторка UV Hub в Чернівцях, а також Тетяна Незвищук-Когут, доцентка Чернівецького торговельно-економічного інституту, координаторка UV Hub в Чернівцях, були гостями програми «10 хвилин» з Мариною Скінтей. Дякую, що були разом з нами. Почуємося. Дякую. Дякую.